У Сполучених Штатах поховали сенатора Джона Маккейна. Церемонія відбулася на кладовищі Військово-морської академії США в Аннаполісі. Сенатор – колишній морський льотчик. Він був випускником цього навчального закладу. Уздовж маршруту, яким везли домовину, стояли сотні людей. За рішенням родини прощання було приватним. Ушанувати пам'ять Маккейна прийшли родичі, близькі, друзі, а також його ровесники, випускники Академії 58-го року та нинішні курсанти.